Що ми тільки не робимо з м'ясом, щоб розкрити таємницю його смаку? Смажимо, грилюємо, запікаємо, підпалюємо. Проте секрет у приправі «Таємниця смаку» від Торчин. Завдяки поєднанню спецій різного помолу, нова приправа Торчин «Таємниця смаку» розкриває справжній смак м'яса. А натуральні прянощі, зелень та овочі роблять кожну м'ясну страву особливою. Торчин – таємниця смаку довершеного м'яса. Нестле. Якість продуктів – якість життя.